Умовним терміном відбувся підозрюваний у смертельній ДТП у Львові. Саме такий вердикт оголосив суд колишньому співробітнику ДАІ, який торік на своєму позашляховику збив двох жінок на виїзді з паркування. Чим керувалося правосуддя, з'ясовували наші кореспонденти. Це сталося у червні минулого року біля церкви Андрія Первозваного у центрі Львова, відразу після служби. Віктор Макарішин разом з дружиною сів у свій позашляховик і став вирулювати з парковки. Несподівано машина різко набрала швидкість, влетіла в кам'яний монумент з хрестом і перекинулася на бік. Автомобіль зачепив двох жінок. Одна з них загинула на місці, друга дістала травми. Попередньою причиною аварії правоохоронці тоді назвали несправність автомобіля. За кермом був їхній колега, колишній співробітник ДАІ. Людина включила драйв, вивернула кермо вправо, а що стало причиною, ми не можемо сказати. Буде перевірятися експертизою насамперед. Це педаль газу, чи вона не заклинила. Результати експертизи показали, автомобіль був справним, педаль газу не клинуло. Суд визнав Макарішина винним у скоєнні ДТП. Він покаявся. Судді визнали це пом'якшувальною обставиною і присудили 4 роки умовно з 2 роками випробувального терміну. Щиро розкаялася, сприяла розкриттю кримінального провадження, розкриттю злочину. Також відшкодувала моральну шкоду потерпілим особам. Також інші пом'якшуючі обставини. Жінці, яка постраждала в аварії, Макарішин зобов'язаний виплатити 250 тисяч гривень компенсації. Загиблі він встановив пам'ятник власним коштом. Рідні кажуть, жодних претензій до колишнього даїшника не мають. У мене все нормально. Вони мені дали по матеріальну допомогу, вони мені похоронили, вони мені пам'ятник зробили, вони позаразніться для чоті зробили в нас. Я не маю проти, нічого проти. Я не буду вимагати людини, яка може не має, може що, а я буду треба, потім буде що людина до самої смерті сплачувала чи що. Ми намагалися дізнатися, чому Віктор Макарішин так різко виїхав з парковки. Але його адвокат повідомив, спілкуватися з журналістами його підзахисний не хоче. Ми побували біля будинку Макарішина в одному з сіл неподалік Львова. Двері ніхто не відчинив. У дворі стоїть тільки старенька дев'ятка. Ленд-крузер суд заарештував. Відомо, що колишній даїшник їздив на ньому всього півроку. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Львів.